Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський в заяві спирається на частину 2 статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення – жорстоке поводження з тваринами, що передбачає накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією тварини, якщо перебування тварини у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. До поліції ми передали заяву, передали копію, от я тут взяв копію телефонограми, згідно якої ми робили, копію акта відлову, передали деякі копії скрини з інтернету відносно збору грошей, чому це ШУ займалося, чому ця собака її, чому вона має нести відповідальність. От передали заключення нашого, висновок нашого ветеринарного лікаря і висновок ветеринарного лікаря державної ветеринарної медицини, де вказано стан собаки, які у них поранення, які у них проблеми на сьогоднішній день. І є окремим абзацем зазначено, що собаки не отримували ветеринарної допомоги. 19 серпня, тобто вчора, була слідча група, жінка-слідчий взяла у мене пояснення з приводу того, що сталося. От я надав такі пояснення. Крім того, ми додали декілька документів. Це один із них копія, це вимоги ШУСТ по поверненню якихось тварин, яких вона вважає своїми. От. І друге, там роздруківки з інтернету з приводу предісторії одної з тварин, звідки вона взялась, що це за тварина, і чому ми вважаємо поводження з нею жорстоким поводженням з тваринами. Миколаївська зоозахисниця та голова громадської організації «Шарон» Лідія Шуст у телефонній розмові повідомила, що теж подала заяву до поліції на директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Наші які вимоги? Щоб його наказали по повній програмі «Два жива Юра». Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський розповів, що вилучених собак передадуть миколаївській волонтерці Анні Куркуріній. Вона вже достатньо багато тварин прилаштувала. Вона їх лікує за свій рахунок, тобто не проводиться масовий збір грошей від хворих тварин. Я їй абсолютно довіряю, що може передати цих тварин, бо ми нашими силами ми не можемо зробити таку складну операцію чорному собаці. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.